Доброго дня. Нам сьогодні місяць. Ось такі красопетні. Смесь. Це строкача моєї дівки, тарахи і фландери. Бачите, одне таке сіро-біле, парочка на папу сірих похоже і два чорненьких. Там десь бігають. Траву, смесь, соль поставив, вже починають потроху. Не сильно наче й пугливі такі. Є двойка бояться, а остальні по чуть-чуть починають привикати вже. Єдине, вивчили, що якщо я сюди заглядаю, значить скоро принесуть їсти. Люблять траву. А, куда? Разведка. Разведка, да. И красопет. Що. Щось понять не можу, мамка чмихає. Це що, блин, простила, протянула? Надо закопать нос, наверное. Щось мішає. Такі манюнькі. Скоро передають морози. Я пакетом закривав, щоб вітер не дув. У них домик хороший, закритий. То, думаю, не должно. Їм холодно бути. Сіна різне їдять. Топчуть, я давав сосну, ветки сосни. Тоже, то з'їли. О, бачу, одного глазик закис. Тоже промить треба. Це один був, він з самого начала, як тільки почав виходити, так. Із закисним глазом. Тут молодежь росте. А тут у нас сірий велетень, чи як там називають, дівчинка. Ну, по крайней мере, мені так називали. Ай, дай, покажи малих. Манюнечка. Ось і хороша дівчинка. Ну дай я загляну, дай. Дай загляну. Кукусика. Ай. Щось просить. Дамо трохи сіна. Випрашує. Давай, хоч сюди. Оп. Іди, сіна, дивись. Оп. А ось воно сіна, воно, да. Дивись яке. Сінцо. Все. Випросила. Оп. Дай ботузика я, хоч одного. Давай. Одненького даси, я подивлюся, які вони вже. Оп. О. Оп. О. Убіжав. Ось такі ботузики, дивіться. Починають глазки відкривати потроху. Такі манюнькі. Ой, як пригає. Вже такий диви. Вже скоро будуть вилазити. І відгрижене вухо. Та що ж таке? Я, якщо чесно, понять не можу. Коротше, вона у нас другий раз приводить. Перший раз привела, то вони, морози були, вона на третій день померли. Холодно було. Я поутепляв, позаділував, поставив пінопласт їм туди, щоб там тепло було. Знизу, зверху, по бокам утеплив сіном, привела.
Привела вона на сітки, так в гнізді не захотіла, я перелажував. То знайшов одне, валялося з відгридженими ногами. І одне в гнізді було живе, але одна нога відгриджена була. То я переживав, що це, щоб у неї в привічку не вийшла. Зараз дивлюся, всі ті, що залишилися, винянчила, виходила, все нормально, вони гарно їдять. Но одне, ось бачите, теж на ваших глазах побачив, що без вуха, бо я туди не сильно ліз. Я не знаю, чого вона так. Може заведено у неї так, може і так. Подивлюся, як вона виросте. Після цього ще раз спробую, якщо такі ж проблеми будуть, то буду убирати. Та пишіть мені чого гризе лапи, вуха, що це за прикол і чого воно таке може бути. Соль наче ложив, вода є, зерно є, їжі вистачає. Вона навіть ось зараз кормить, але така все одно вона толком і не похудала, навіть від кормлення 6. Так що пишіть мені свої варіанти, я буду розглядати, бо общими зусиллями легше це все проходить. Дякую, до побачення.